19 лютого в Україні відзначають День національного герба. Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ не змарнував нагоди на честь свята зробити флешмоб. У понеділок о 8 ранку близько 400 курсантів закладу утворили герб України та заспівали гімн. Приємно, що такий захід зробили і придумали діти, які в майбутньому присвятять все своє життя службі українському народові, як майбутні поліцейські. Ми є курсантами з різних міст України, і саме ми хотіли об'єднатися цим флешмобом і показати, що дійсно Україна єдина, і ми є одною великою сім'єю. Коли ми всі співали в один голос, в один темп гімн України та саме сформували державний герб, це досить таке відчуття, те, що ти дійсно єдиний зі своєю країною. Братя козацького!